Заощадження стало трагедією. Пожежа на Дніпропетровщині забрала життя 40-річного чоловіка та його 3-річних синів-близнюків. Поки що невідомо, чи вижитиме мати дітей, яка зараз лежить в опіковому центрі. Вогонь в будинку вийшов з-під контролю, ймовірно, через саморобну пічку. Детальніше у сюжеті. Вогонь охопив дах будинку близько опівночі. У той час чоловік і маленькі близнюки спали. Мати поверталася з поминків. Коли помітила пожежу, одразу кинулася в полум'я рятувати синів. Чую щось, Наташа каже, тьотя Надя, рятуйте мені, рятуйте. Вона одненьке винесла вже печену дитинку, а другу вже хотів хазяїн винести, але він задихнувся. Батько не зміг вибратися з вогню. Один із хлопчиків теж загинув через годину. Швидка допомога забрала другого сина та його мати. Після операції жінка знаходиться у стабільно важкому стані. Лікарі кажуть, опіки в неї дуже глибокі, до кісток. Отримала опіки полум'ям обличчя, верхніх кінцівок, лівої і нижньої кінцівки, 3-го Б4 ступеню 15%. Зараз виходить із шоку, не хоче спілкуватися з журналістами. Постраждалий хлопчик майже добу провів у реанімації на штучній вентиляції легень. Лікарі боролися за його життя, але їхні зусилля виявилися марними. Термічний ожог до 70%, плюс інгаляційна травма і отравлення вуглекислим газом. Учитывая такі тяжкі травми і повреждення, дитину не вдалося спасти. Найвірогідніша причина пожежі – саморобне опалення. Родина відмовилася від газу, бо не могла заплатити. Довелося переходити на дрова. В будинку було встановлено саморобне пічне опалення, тому могло бути невірне використання вказаного опалення. Хороша печка, абсолютно. Мабуть, труба низьковата була. Бачите труба? Ото керамічна. Труба низьковата, мабуть, іскра. От того, що дрова запалили, мабуть, іскра упала на кришу і загорілася криша. Була положена солома. Звісно, цю солому потушити неможливо. Трагедія вразила усе село. Сподіваються на одужання матері родини, яка тепер залишилася бездомною. Георгій Марков, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.